Центр реінтеграції бездомних 3 дні не приймав безпритульну жінку до себе. Прилаштувати її туди намагався сумський вуличний артист. Учора чоловік вирішив розповісти про це у соціальних мережах. Чому у закладі, який має опікуватись такими людьми, не прийняли безпритульну? І де зараз ця жінка? Далі у репортажі. Я запитав, що ви тут робите? Вона каже, я сиджу. Я кажу, чому ви тут сидите? Бо мені нікуди йти. А чому вам нікуди йти? Ну так от сталося і сльози. Дмитро Буйвал згадує про вечір, коли після роботи, спускаючись сходами зі свого офісу, побачив цю жінку. Вона почала розповідати власну історію про те, що їй 58 років, звати її Валентина, і 5 років вона вже живе на вулиці. Розповідає, як спробував її прилаштувати у заклад, де, на його думку, мали б опікуватись такими людьми. Подзвонив у дверці, мені кажуть, ви хто? Я кажу, я Дмитро, от привіз до вас людину, нам треба її залишити хоча б на ночівлю, для того, щоб ми далі могли щось їй допомогти. Мені сказали, це не ночлежка, ми тут надаємо житло. Коли я запитав, що саме, значить, там просто повісили цей домофончик. Далі телефонував до поліції і викликав швидку. Останній її забрали. А наступного дня чоловік знову зустрів Валентину поблизу його офісу. На ніч Дмитро прилаштував жінку ось тут. А наступного ранку знову поїхав із нею до центру реінтеграції бездомних. Там її знову не прийняли. Послались на карантин. Сьогодні директор розповів нам деталі візиту. Наше положення чітко прописано, що ліца, яких признаки заболевания с видимыми признаками инвалидности, с температурой, мы не имеем права принимать. Они, и также человек, который к нам поступает, он должен иметь при себе результат флюорографии. При поступлении этой женщине была померена температура. Температура у нее была 37,6, то есть коронавирусная. Была вызвана скорая помощь, которая ее госпитализировала. Зараз Валентина, який дав переночувати в своєму офісі Дмитро Буйвал, знаходиться в обласній інфекційній лікарні. Через підвищену температуру у жінки в неї відібрали аналізи крові на коронавірус і тепер чекають результатів. Якщо вони будуть негативні, заступниця міського голови Альона Дмитрієвська сказала, жінку приймуть там, де до цього двічі відмовили. Після проходження всіх досліджень в лікарняному закладі Валентина має право звернутися до Центру реінтеграції бездомних осіб, і там її оформлять, і буде вона там перебувати. Спільно з медичною установою встановлюють групу інвалідності, якщо її немає. Потім починають процес оформлення цієї людини до інтернатної установи. Нам стало відомо, що Валентина зареєстрована у селі Юнаківка. Це за 45 кілометрів від Сум. За вказаною адресою ми знайшли залишки хати. Сусідка говорить, що чоловік бив Валентину, а хату вони продали років 5 тому. Вони поїхали і продали цю хату. Вони взяли гроші і поїхали до Сум. І все, більше я нічого не знаю. Юнаківський сільський голова Григорій Скляров каже, що договір купівлі-продажу цієї хати в сільраді не зареєстрований. Ігор Стельцов, Володимир Сурков, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.